Пандемія не вплинула на кількість усиновлень в Одеському регіоні. Минулоріч 133 дитини потрапили до нових сімей. З них 43 усиновлені іноземними громадянами. За словами представників обласної служби у справах дітей, процедура взяття опіки не зазнала змін, але за карантинних умов дещо адаптувалася. Кандидати в усиновлювачі, опікуни, піклувальники або прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу спочатку мали змогу поспілкуватися з дитиною онлайн, намагалися все-таки, щоб в карантинних умовах все-таки діти влаштовувалися в сім'ї. На жаль, цей процес був трохи зупинений з рішеннями судів, тому що була визначена відповідна норма, що суд приймав рішення, а ми знаємо, що відповідно до законодавства на протязі місяця 30 днів судове рішення вступає в силу. І, на жаль, суди його видавали ці рішення лише тоді, коли закінчився карантин. І таким чином ми не могли офіційно передати дітей уже усиновлювачам в зв'язку з тим, що судове рішення не набрало законної сили. На Одещині діють декілька форм виховання дітей, позбавлених батьківського піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, опіку-піклування та всиновлення. Цьогоріч державою передбачено підтримку дитячих будинків на одну дитину розміром у 2 прожиткових мінімуми. А для дітей, що перебувають у дитбудинках сімейного типу, опікуну виділяють 30% від загального доходу. Для громадян, що є усиновлювачами, діє одноразова допомога з виплатою, як при народженні дитини, незалежно від її віку. Ситуація така, що сьогодні Одеська область потребує розвитку даних форм сімейного виховання в зв'язку з тим, що ми є другою за розміром областю і у нас на сьогоднішній день більше 5000 дітей-сиріт і дітей позбавлених батьківського піклування. З них більше 3000 влаштовані до під опіку та піклування. Таким чином у нас залишається на влаштування в сімейні форми виховання іще близько 800 дітей, які потребують цього влаштування. В області налічується 4 дитбудинки сімейного типу, в яких виховується більше 10 дітей у кожному. На рівні області з 21 по 25 роки передбачено підтримку таких родин транспортними засобами на 1,5 мільйона гривень. Один автомобіль на одну родину. Перші опікуни, розповідають в обласній службі у справах дітей, отримують транспортний засіб до кінця першого півріччя цього року.